Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою та зберігає ознаки деескалації. Станом на 18 годину по всій лінії зіткнення з опівночі зафіксовано 14 випадків порушення режиму тиші з боку російсько-окупаційних військ. Зокрема, на Маріупольському напрямку зафіксовано 3 порушення режиму тиші. Так бойовики обстріляли гранітно-стрілецькою зброєю, а по Водяному російсько-окупаційні війська застосували гранатомети. На Луганському напрямку зафіксовано 5 порушень режиму тиші. Ворог вів турбуючий вогонь з гранатометів та кулеметів по Новозванівці. Крім того, по Новозванівці бойовики застосували 120-ті міномети. На Донецькому напрямку зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Провокативні обстріли з боку противника велися по позиціях українських захисників у Авдіївці та Верхньоторецькому з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Але, незважаючи на провокативні дії бойовиків, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Сьогодні, 10 вересня 2016 року, в рамках святкових заходів, присвячених Дню Слов'янська, на головній площі міста військовослужбовці Збройних сил України провели для малечі військово-патріотичну акцію дитячого малюнка на асфальті «Я малюю мирний танк». Захисники України нагородили авторів кращих малюнків, а всі учасники акції отримали приємні сюрпризи. На юних мешканців міста також чекали конкурси та розваги, армійська каша та солдатські солодощі. Малюки прикрасили військовий БТР надувними кульками та паперовими квітками, які виготовляли власноруч. А всі бажаючі зробили фото на згадку біля військової техніки.